Ну, прийшли до води, а вони щось не хочуть. Да. Хтось попив, хто ні. Ну, в ітогі такого масового, щоб пили, ні. Ну, вон, бачите, потрошку пішли, попили, та й все. А так от траву їдять. Да. Не зрозуміло, чого. Я їх вів, щоб вони попили, а вони не хочуть.